Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 26 квітня. Під пічкою. Молодим людям, які приходили до нього вперше, Раві Бунам розповідав історію вчителя Езекії, сина Екеля, що з Кракова. По багатьох роках тяжкої праці, що проте зовсім не порушило його віри в Бога, йому приснився сон. Ніби він мусить податися до Праги, аби там під мостом, що провадить до королівського палацу, шукати скарб. Коли той сон повторився утретє, Езекія рушив у дорогу і пішо добрався до Праги. Але місто охоронявся вдень і вночі. Отож Езекія не міг здобутися на відвагу розпочати пошуки скарбу у вказаному місці. Проте він щоранку приходив до моста і ходив коло нього аж до вечора. Врешті капітан сторожі, помітивши його мандрівки, наблизився до нього і приязно спитав, чи той не загубив, бува, чогось тут? Або, може, на когось чекає? Езекія оповів тоді йому свій сон, що привів його аж сюди, у такий далекий край. Капітан зайшовся сміхом. «І ти, гропахо, повірив у сон і прийшов сюди пішака? Ох, далеко ж ти зайдеш, коли так віритимеш у сни. Уяви собі, що якби я вірив у сни, то так само мав би припертися зараз аж до Кракова, до хати якогось жида Езекії, сина Екеля, аби шукати скарбу під його пічкою. Езекія, сина Екеля. Ось уявляю собі, як я іду і перевертаю всі будинки у місті, де половина жидів має ім'я Езекія, а друга половина – Екель». Капітан засміявся знову. Езекія гречно попрощався з ним і рушив назад додому. Коли повернувся, одразу взявся шукати під пічкою і знайшов там скарб. Відкопав його, подякував Господові і збудував у своєму місті синагогу. Равини охоче розповідають про одного вчителя, який ще за життя зажив великої слави. Кажуть, що сам Бог якось звертався до нього за порадою. Хочу побавитися в хованки з людством. Я питав уже ангелів, де найліпше сховатися. Дехто твердить, що найбільше для цього надаються глибини океанів. Інші ж кажуть, що вершина найвищої гори. Ще інші, що зворотній бік місяця або далека зоря, бо їх не видно із землі. А ти? Що ти на це скажеш? Учитель відповів, сховайся, Господи, у серці людським. Це буде останнє місце, про яке вони подумають.